Уряд розширив список товарів, які заборонено завозити з Росії. Детальний перелік є в постанові кабміну. Під заборону потрапили пшениця, олія, папір, носовички, рушники та скатертини, паперові пакувальні пакети. Також мийні засоби. Обмеження стосуються імпорту інструментів для буріння, вісі, колеса та їхні частини. Досі ці товари ввозилися та відповідно були у вільному продажу. Нагадаю, ще з 2015-го заборонено імпортувати в Україну з Росії м'ясо, рибу, сир. Кондитерські вироби, дитяче харчування, корм для домашніх тварин та ще низка товарів. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.